Украина призывает Россию освободить украинских политзаключенных. Киев готов передать в Москве россиян, осужденных за преступления против суверенитета и территориальной целостности Украины. В списке на обмен 23 гражданина РФ, которые принимали участие в конфликте на Донбассе. Однако российская сторона отказывается от этого предложения. Как сообщила вице-спикер Верховной Рады Ирина Геращенко, процесс обмена блокируют также и боевики, требуя от украинской стороны включить в списки на освобождение бывших беркутовцев. Ми на сьогодні маємо більше 60 українців в тюрмах Російської Федерації і кримських татар. От загальний список, він більше 60 осіб. Росіяни фактично не дали жодної відповіді на ці пропозиції, стоять, що нас там нет, і закривають очі на своїх громадян. Їх навіть консул не відвідує. Ми хочемо апелювати і тут до всіх наших колег європейських із закликом. Будь ласка, звертайтеся до Путіна, до російської влади з проханням напередодні чемпіонату світу з футболу помилувати українських громадян, які знаходяться в тюрмах Російської Федерації.